мою вредну малюсю. Я не знаю, я компоную, мабуть, уже четверте послання, а від тебе не одержав жодного рядочка. От скажи чесно, ти лінуєшся? Чи може просто не хочеш мені писати? А може з'явився той білоголовий юноша, що випадав тобі на картах? Зроду не вірив за бобони, а тепер побоююсь. А знаєш, а тут в Києві так багато хороших дівчат. Але всі вони чомусь дуже не схожі на тебе. О, знаєш, спочатку всі маленькі дівчата в сіро-голубих пальтах були дуже на тебе схожі. Здалеку. А зблизька, підходиш зблизька, ні, не схожі. Не схожі, ми на екзамени. Треба готуватись. А тут. Світять в душу сині-сині очі, як фіалки перші навесні. Люблю тебе дико! Знаю, що папір цілувати не смачно, але все одно цілую мою маленьку малюсю мільйон разів. Не бійся, губи не заболять. Цілую, скучаю, сумую, люблю, хочу. Напиши хоча б два рядочки. Твій Вася. Сонце полуденне.